3 мільйони гривень на поточний ремонт доріг. Такі кошти виділили в рамках проведеного тендеру. Гроші вже освоїли роботи на фінішній прямій. Зараз комунальники готують проведення нових тендерів, у тому числі й капітальних ремонтів. Зокрема, потрібно відремонтувати такі вулиці, як Дудаєва, Ленкавського, Хмельницького, Тичини та інших. Однак кошти на них у бюджеті не закладені. Є тендер, є вже вся документація, але немає у нас бюджетних призначень на цій вулиці, тому що, скажімо, Тичина, у нас є тільки 120 тисяч, тому треба буде ці кошти додавати за підсумком перегляду бюджету. У мерії на виділення додаткових грошей дали добро, адже визнають, ситуація із окремими дорогами у центрі міста просто жахлива. Підтримую повністю. Значить, що стосується Дорошенка, також підтримую. Також Тичини – це, напевно, найгірша вулиця сьогодні в центральній частині міста, тому що всі інші вони зроблені. Набережна вулиця, яку ремонтувала фірма ПБС, ще не завершена. Причиною є також брак коштів. Однак у мерії кажуть, усі питання до області.